Безкоштовно та дистанційно. Буковинські школярі зможуть онлайн готуватися до ЗНО. На ютуб-каналі МОН транслюють спеціальні онлайн-курси з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання знань. Бо ж карантин не має завадити навчанню. Онлайн-уроки будуть саме з української мови та літератури, англійської, історії України, математики та біології. А школярі, які не мають якісного підключення до інтернету, зможуть дивитися уроки на телеканалі «Рада». Нині трансляцію заплановано з 18.30 до 21.00. Надалі вона відбуватиметься за таким графіком – щобудня з 8 до 9 години та з 18.30 до 21.00. У суботу та неділю – з 10 до 20.00. 6,5 годин із перервами. Повні курси підготовки до ЗНО із тестами, завданнями та конспектами занять можна знайти на платформах онлайн-студій «Едера», «Освіторія», «Прометеус» та «Бісмарт».